У Всесвіті Марії Примаченко. Так називається виставка квітів. Відкрили її на співочому полі у столиці з нагоди головного свята держави. Цього року унікальні композиції з квітів за мотивами творчості української народної художниці. Наша журналістка Наталія Ткачук з'ясувала, які родзинки приготували для глядачів експозиції її організатори. Міфічні тварини, дивовижні птахи і фантастична атмосфера. Ні, це не казка, а нова виставка квітів на співочому полі. Тут картини української художниці Марії Примаченко ожили і навіть затанцювали у квіткових композиціях. У центрі уваги на співочому полі – триметрові балерини. Ці рухомі інсталяції в образі українок стали родзинкою цьогорічної виставки. Зараз нова фішка у нас, нове такої, будемо говорити, такого ще не було, це фігура з аніматроніками, з цвітами, які ми можемо бачити в наших, можемо говорити, дам панянок в вишиванках, вони у нас крутяться, мають красиве плаття з цвітами, такий новий формат, який ми думаємо, що людям подобається, і далі ми будемо вже в такому форматі теж додавати і робити різні фігури. Бегонії, колеуси, петунії, чорнобривці – загалом понад 300 тисяч квітів. З них створили унікальні 3D-композиції за картинами Марії Примаченко. Та Фіфа – дизайнерка. Вона відтворювала композицію під назвою «Бичок-третячок». Це доволі пізня картина Марії Примаченко. Ми намагалися, і я думаю, що ми створили максимально приближено до саме цієї картини. В неї взагалі ця серія картин, тваринницька серія, вона дуже цікава. І просто ці звірі, їх в природі не існує, якщо так подивитись. Це просто витвір її уяви. І всі ці звірі, вони добрі, вони борються зі злом і перемагають. Марія Примаченко належить до найкращих художниць світу. Її твори з незмінним успіхом експонуються у Парижі, Варшаві, Софії, Монреалі. Сам Пабло Пікассо відзначав унікальність цих української майстрині. Я дуже горді за те, що хоча б зараз, хоча б ось таким чином ми вшановуємо цю велику людину, яка прославила Україну на весь світ своїми роботами. У нас з подругою традиція вже багато років відвідувати цю виставку. І завжди це просто неперевершені враження. Ведмеді на пасіці, бики, леви і навіть дракон з трьома головами. Не кожен відвідувач експозиції відрізнить міфічні тварини з квітів від справжніх. Дуже сподобалось, неочікувано. Як дізналися, відразу з дітками приїхали на виставку, щоб подивитися, їм показати. Діти від казкових тварин в захваті. Мені понравилась фігурка, де там лев вот этот вот стоит, там лежит. Для створення композицій дизайнери використали спеціальні металеві конструкції, дерева та вулики зі справжніми бджолами. Помилуватися квітковою феєрією до столиці приїхали й з інших міст. Останній раз я тут був 2 роки назад, і з того моменту тут помінялось буквально все. І тут дуже уютно, дуже приємно, і я не знаю, як це описати, дуже душевно. Виставка квітів на співочому полі триватиме до 19 вересня. Відвідати її можна щодня з 10 ранку до 8 вечора. Наталія Ткачук, Микита Шевцов. Новини «Правда тут».